Київ, південний міст, небезпечна ділянка руху. Нескінченим потоком за день тут проїжджає тисячі машин. В сторону метро Славутич рухалася фура. Водій запевняє, їхав за правилами. Як раптом його підрізала машина і зникла в невідомому напрямку. Віктор згадує, все відбулося дуже швидко. Він робив усе, аби уникнути аварії. Тому, яка саме була машина-порушниця, запам'ятати не встиг. За долі секунди тут поясниться трудно. Я прийняв екстрене торможення, щоб його не вдарити. Уходив від удару вправо, ну і машину розвернуло, кинуло в воду. На щастя, трагедії вдалося уникнути. Не останню роль тут, очевидно, зіграли як майстерність самого шофера, так і те, що цистерна була порожньою. І тому незавантажена фура змогла зупинитися. В даній ситуації обійшлось більш-менш добре, тому що і... В принципі, був пустий, тобто самого пропану не було внутрі. Підрізають, не поступаються дорогою, проїжджають на червоний. Це найчастіші випадки хамства під час їзди з боку кермувальників, кажуть автоюристи. Все через те, що не вистачає контролю за водіями з боку поліцейських. Звідси підвищення рівня аварійності. Пов'язують це із гучними змінами у правоохоронній системі. Аварійність почала збільшуватися з липня минулого року. Власне, тоді з доріг зникли... Даїшники, і не тільки даїшники, але разом з ними і зник фактично контроль. Тому що раніше там швидкість якось фіксували, перевищення дозволеної швидкості. Вони стояли там на якихось певних пунктах, слідкували там за небезпечними маневрами. А сьогодні, ну, взагалі радарів немає. Коли немає контролю, відповідно, водії відчувають себе дозволені. Тим часом правозахисники пропонують альтернативу – повернути контроль тільки не завдяки постам колишніх ДАІ, а відеофіксація. Значно допоможуть змусити водіїв не порушувати і підвищені штрафи, на які сьогодні учасники дорожнього руху не надто реагують.